Говоримо про Африку і про ті завдання, які стоять перед українською дипломатією в контексті налагодження контактів з країнами, які на цьому континенті є. І я хочу вас загалом запитати, як би ви охарактеризували станом на сьогодні стан дипломатичних відносин України з африканським континентом у цілому? В чому наші сильні сторони, а де можна було б краще себе проявити для того, аби розраховувати на більш тісну взаємодію? Ну, власне кажучи, загалом він нейтрально і загалом великий вплив Росії дійсно є і антиукраїнських впливів, але серед цього є перспективні місця, перспективні точки, через які ми можемо працювати і змінювати на краще ставлення африканських держав, ставлення африканських урядів до України і заставляти рахуватись нашими інтересами і входити в кооперацію з Україною. Зокрема, важливі точки. Перше – це продовольча безпека, тому що ряд держав залежить від поставок українського зерна, від безпеки поставок, зокрема морською логістикою з українських портів. Інший фактор, звичайно, це безпековий, тому що є загроза з боку Росії, яка через, насамперед, ПВК «Вагнер», але також іншими шляхами, через підтримку збройну, підтримку фінансову, працює з окремими диктаторами або в інших країнах з повстанськими групами антиурядовими і ширить дестабілізацію в державі, це вже в державах вже Центральної і Західної Африки. А наскільки буде важко Африці дистанціюватись від Російської Федерації? Тому що саме це за головну мету має наш міністр закордонних справ, який вирушив у турне країнами Африки, і налагодити співпрацю більш тісну, і зробити так для того, щоб таки перетягнути країни Африки на сторону України. Власне кажучи, про ті країни, які зараз позиціонують себе як нейтральними і в ООН, наприклад, в інших організаціях нейтрально голосують, переважно не можна говорити про їхнє зараз притягування жорстко на українську сторону, можна говорити про врахування українських інтересів і хоча б перехід більш до більш про українського нейтралітету, тому що економічний вплив дуже великий Китаю в цих африканських державах, а Китай він виступає таким зараз гравцем, що підтримує по суті неофіційно Росію. І ми можемо побачити це по тих пропозиціях, які везуть африканські лідери до України, які хочуть відвідати з мирним планом Київ та Москву. Це повторення по суті тих самих азів китайського плану. Але тут є економічна велика залежність, і ці держави вони намагаються лавірувати між Заходом і Китаєм, і тому, в принципі, можна їх переконати зважати на українські інтереси, але поки що остаточне якесь перетягнення на тільки українську сторону і сторону Заходу, очевидно, це зараз менш ймовірно. Але все починається з малого, і те, що зараз візит останній турне міністра закордонних справ були дві країни, де особливо сильні російські і китайські впливи, це Ефіопія та Мозамбік, вони і вселяють оптимізм. А як би ви описали стратегію дипломатичну, яку зараз Росія використовує по відношенню до країн Африки? І з чим пов'язана така висока активність після початку повномасштабного вторгнення, зокрема Лаврова, який відвідує африканські країни регулярно, і візити представників африканських країн до Москви, які також відбуваються? Знову ж таки, тут все пов'язано з передусім для африканських держав з продовольчою безпекою і з реальною присутністю російських найманців, російських впливів в цьому регіоні. З іншого боку, Африка, яка представляє близько четвертини членів ООН, вона залишається одним з небагатьох місць перспективних для російського і пропаганди і російської роботи. Третій фактор, що Росія намагається зайти через Африку на глобальний південь, показавши і в Азію, і в Латинську Америку, показавши, що ця війна, яка зараз йде, це війна між НАТО, колишніми там метрополіями,
поневолювачами, колонізаторами і Росією такою, яка виступає за якусь там справедливість, багатополярність. Тобто те, що НАТО винно в тому, що страждають, умовно кажучи, африканці прості від зростання цін на продовольство через війну, яку там США зав'язали собі в своїх інтересах, це досить таки річ постійна в тій пропаганді, яка лунає у ЗМІ африканських через і особливо афілійованих з Росією. Тому що в ряді країн, навіть можемо згадати там, де Камерун частково, де Демократичну Республіку Конго, навіть останні роки, ну не говорячи про нас, про Центральноафриканську Республіку, де є пряма російська військова присутність і вплив на уряд. В багатьох державах система Спутник, тобто це медіа закордонні в російська медіакорпорація, вона з місцевими фірмами співпрацює, і недержавними, і державними, продукуючи, власне, новини, продукуючи погляд на світ. І таким чином оцю медійну повістку необхідно перекривати, необхідно Україні, необхідно напряму спілкуватися з африканськими державами, насамперед з африканськими суспільствами. Доносячи альтернативний погляд і показуючи, що, по-перше, ми є суб'єктом, ми маємо власні інтереси на власну позицію, яка не зовсім є чітко лише така, яка там в Вашингтоні десь чи в Брюсселі показана, і, зокрема, оцінка розвитку тої самої Африки. Інший фактор то, щоб альтернатива на російської думки доводилася до населення місцевого. Зараз ми продовжимо нашу розмову про африканські країни, тому що вона насправді набагато більш важливіша, ніж може здаватися. Але перед тим оперативна інформація. Київська міська військова адміністрація повідомляє, що Печерський район попередньо внаслідок потрапляння уламків сталося загорання даху будинку. Чиє постраждалі, інформація уточнюється, звертається до містян, представники влади з проханням перебувати в укриттях до відбою повітряної тривоги, і моніторингові пабліки повідомляють, що загроза не минула і є ще повітряні цілі над Київською областю. Тому якщо ви раптом вирішили, що вже можна виходити з укриттів або з безпечних місць, в яких, я сподіваюся, ви все ж таки перебуваєте у зв'язку з очевидною загрозою, то не поспішайте з цим, дочекайтесь відбою повітряної тривоги, тим паче, що от уже в Харківській області цей відбій прозвучав, будемо сподіватися, що скоро він буде і в інших регіонах. Пане Юрію, продовжуючи тему, Російська Федерація уважно стежить за турне нашого міністра закордонних справ країною Африкою, і Лавров збирається також їхати Африкою по слідах Кулеби. Як може зашкодити? Ну, по-перше, ми розуміємо, що Лавров не перше їздить Африкою, був масштабно кілька візитів минулого року, але і зараз же ми можемо говорити про провали на дипломатичному рівні саме вже Росії, тому що якщо в більшості держав, ну тому ж самому Руанді, в Мозамбіку, зокрема, було зустрічі там з іншими міністрами, просто то в Ефіопії була зустріч з прем'єр-міністром Абі Алі Ахмедом, а це фактичний лідер країни, тому що це парламент, ну, прем'єрська республіка, по суті, парламентська, де президент обирається в парламенті, відіграє якусь більш символічну роль, а реальна влада в руках прем'єр-міністра. І коли Лавров останній раз їздив до Ефіопії, це було, згадаю, десь близько півроку тому, він зустрічався тільки з суто протокольно з міністром зовнішніх справ Ефіопії тоді і з символічною президенткою Ефіопії так само. Тобто він не тоді не мав безпосередньо його не зустрічав лідер країни справжній, прем'єр-міністр, як зустрічав зараз Кулебу. А Ефіопія, вона важлива не тільки те, що це 100-мільйонна держава з великою економікою, вона має зв'язки з великої залежності від українського зерна, в тому числі, але й тому, що там розташовані в Адис-Абебі головні штаб-квартири Африканського Союзу та інших організацій африканських загальних, тобто громадських міжнародних організацій.
Також розташовані навіть Китай має свої головні штаб-квартири, точки, з яких координується діяльність дипломатична в Африці та інші ряд інших держав. Тобто Ефіопія такий дипломатичний і стратегічний майданчик, дуже важливий для того, щоб була присутність там і був безпосередній контакт з урядом. І взагалі постать Абі Айлі Ахмеда, яка спочатку була більш прозахідною, потім з огляду на те, що під час війни в громадянської в цій державі минулих років, там 21-21 років, він змушений був більше на Росію та Китай орієнтуватись через те, що Захід засуджував там його дії проти повстанців і сепаратистів, то зараз, в принципі, є шанс, що ведеться пошук контактів із Заходом і з іншими державами, і, в принципі, тому що Ефіопія, так і як і інші африканські країни, розуміють, що ставка на Росію зараз вона менш адекватна, Росія в сили втрачає, очевидно. Ну і це ми бачимо по успіху турне нашого. Пане Юрію, друзі, маємо озвучити чергову інформацію від міського голови Києва Віталія Кличка. Вибухи в Солом'янському районі, служби прямують на місце. В Святошинському районі працює ППО. І я нагадаю, що у Печерському районі пожежа на даху 9-поверхового будинку внаслідок падіння уламків безпілотного літального апарату. Всі служби прямують на місце. Ми ж оперативно стежимо за всією інформацією і будемо вам про все повідомляти. Ну, я також нагадую, що ще до того мер Віталій Кличко повідомляв про те, що також вибухи були чути зі сторони Житомирського напрямку. Туди також їдуть спеціальні служби, як тільки будуть подробиці того, що вибухнуло, де і з якими наслідками. З тих подробиць, які можна вам розповісти, а точніше, які ми дізнаємося, які нам розкажуть, ми вам обов'язково перекажемо. Ми залишаємося у прямому ефірі, попри те, що триває чергова повітряна атака на столицю, і закликаємо вас, будь ласка, за можливості, не нехтуйте тривогою і перебувайте у безпечних місцях, чи то в укритті, чи хоча б у себе в квартирі. Я думаю, за півтора роки повномасштабного вторгнення ви вже знаєте, де ці місця знаходяться. Не ігноруйте тривогу, тому що дійсно гучно зараз у столиці і до відбою розслаблятися точно не варто. Я нагадую, що з нами на зв'язку Юрій Олійник, співзасновник Центру дослідження Африки, кандидат політичних наук. І у зв'язку з тим, що, очевидно, російські терористи нас вітають з Днем Києва, отак от гучно у своєму стилі, і це не може в розумінні цивілізованих людей, цивілізованого світу сприйматися як інакше, як тероризм. Хочу вас запитати, загалом на африканському континенті сьогодні яке ставлення до повномасштабного російського вторгнення в Україну, і які країни можна вважати нашими союзниками, і які вагаються, а які проросійські? Ну, тут дві точки, які можна згадати. Перше, це оцінка тих подій, що відбуваються. Суспільство загалом, звичайно, і засудження війни, багато є і на підтримку України, думки населення, але великий вплив російської пропаганди в сенсі, що нібито це США там і Європа, колишні там колонізатори, вони свої інтереси для панування у світі влаштовують, розв'язали цю війну і підтримують. Ну і це Росія, як казав, вже намагається поширювати, тому ці фейки слід спростовувати, показувати українську позицію. Є країни, які більш постійні є союзники Заходу, по суті виступають союзниками України. Це і Марокко, до речі, який був візит першої Кулеби під час цього турне. Також Туніс і Кенія, які разом з Ліберією і Марокко входять в групу Рамштайн. Ну і це, в принципі, найбільше проукраїнські виступають, досить сильні позиції українські, можна сказати, в тій же Нігерії, в деяких інших західноафриканських державах. Росія, звичайно, має найбільший свій вплив там, де їхні вагнерівці, йде прямий вплив на уряди місцеві, це Центральноафриканські республіки, Малі, Буркіна-Фасо,
може, в Судані знайшли вплив на півдні, Південна Африка, знову ж таки, яка є факти, прямо зброю постачала, якусь таємно робила допомогу для Росії. Ну і, звичайно, там в цьому регіоні Зімбабве. Ну, це більш китайський, але і більш також російський вплив є. Але, знову ж таки, Мозамбік так само в цій зоні, в принципі, більш російських країн. Але він теж шукає диверсифікації не тільки політичної, але й економічної, оскільки велике родовище газу, які можна продавати на Захід, продавати іншим гравцям біля його узбережжя. І дуже цікаво, що досить успішний перший був візит нашого голови МЗС. Ну, останнім в цьому турне, поки що, саме Мозамбік. Як і з Анголою, яка зараз змінює свою позицію теж з більш російської до більш нейтрально і голосів навіть та підтримку України з боку уряду. Тому є з ким працювати і є що, в принципі, змінювати. Ну, такі нейтральні більш держави, як Танзанія, як... Ну, як і Ефіопія, яка зараз була більше останні роками проросійська, але зараз ми трошки намагаємося виправити цю ситуацію, як має українська дипломатія.